Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії Валерій Гнатенко, народний депутат від фракції ОПЗЖ. Вітаю вас. Добрий вечір. Та народний депутат восьмого скликання Віталій Купрій. Вітаю вас. Доброго вечора. Найближчим часом поговоримо про таке. Україна готова до зміни Конституції після саміту в Парижі. Українцям можуть заборонити перетин кордону з Росією за внутрішнім паспортом. В Раді побились депутати від «Слуги народу». Підтримка армії залишається державним пріоритетом і після досягнення миру. Про це заявив Володимир Зеленський під час урочистостей з нагоди 28-ї річниці ЗСУ. Президент також зазначив, що влада прагне не на словах, а на ділі наближати наше військо до стандартів НАТО. І це стосується повноцінного реформування усіх сфер оборони. Увесь світ бачить, що ми дійсно прагнемо миру. Ми не хочемо щодня втрачати найкращих українців. Ми обов'язково повернемо наших людей та наші території. І зараз ми досягнемо цього, зараз ми досягаємо цього дипломатичним шляхом, але сильне військо робить позицію будь-якої держави впевненішою та міцнішою. Пане Валерію, до вас перше запитання. Все ж таки, чи, як ви вважаєте, правильно все ж такі заяви президента щодо ми будемо в основному підтримувати армію, робити її сильнішою по стандартам НАТО, коли усі рейтинги, аналізи прямо кажуть, що Україна – це найбідніша країна Європи і понад 50% громадян України живе за межою бідності. Доцільно такі висловлювання, чи все ж таки, чим вони пов'язані, з вашої точки зору? Ну, моє мнение такое, что в стране должно быть все сбалансировано. И армия должна быть тоже не ослабленная однозначно. Ну и, конечно, поднимая армию, нужно не забывать о стандартах по другим направлениям. Это, значит, вопросы, связанные с жизнеобеспечением людей, тоже не должны отставать. То есть, если на сегодня посмотреть по направлениям, мы видим просаженные рейтинги не только по армии, а и по другим моментам. Ну, конечно же, вопрос армии касается, это один из первоочередных моментов для любой страны, которая хочет быть независимой. И та старая пословица, что если мы хотим быть, кормить свою армию или будем кормить другую, она очень актуальна для нас как никогда. На сегодня, конечно, наша армия уже какие-то приобрела формы и методы нормальные, нормальной армии. И можно ставить, например, армию не столь богатых государств, например, той же самой Турции, которая держит вторую в НАТО по численности армию. При этом как бы, есть проблемы и внутреннего характера внутри страны. Поэтому я считаю, конечно же, армия должна быть мощная, сильная, независимая, нет каких стандартов других, чтобы никому из желающих не хотелось с Украиной связываться, мериться силами. А вот все ж таки, я вот дивлюсь на ситуацию с країнами НАТО. В яких теж питання щодо, якщо ми не будемо кормити свою армію, будемо кормити і армію інших країн. І тобто якраз Франція і Німеччина підняли питання, все ж таки, щоб їм зробити об'єднані європейські сили та не годувати армію Сполучених Штатів Америки. Бо саме коли вони йдуть гроші на НАТО, це фактично країни Європи допомагають ВПК Сполучених Штатів та Британії. І це їх не влаштовує. І вони розуміють, що потрібно вже починати кормити свою армію і роблять кроки для того, щоб дистанціюватися від блоку НАТО. Тобто це ми кажемо про розвинуті країни, і яка зараз є боротьба між ними. Якщо ми кажемо про стандарти НАТО, то ми ж розуміємо, що стандарти НАТО – це головне, що купувати зброю потрібно буде в Сполучених Штатах та, ну, в кращому випадку, в Європі. А наш ВПК в Європі не потрібен в принципі. Тобто це ж все ж таки удар по нашому ВПК, якщо ми хочемо на стандарти НАТО. Тому в нас же немає грошей для того, щоб перебудувати заводи і почати виробляти зброю по стандарту НАТО. Ви абсолютно праві. Я думаю, що прежде чем к какому-то блоку присоединяться, нужно спросить у народа этой страны, готовы ли мы присоединиться к стандартам НАТО. И я думаю, что здесь вопрос референдума – это
в прямой зависимости, насколько мы готовы попасть в этот блок. И однозначно ВПК, который имеется на Украине, будет уже в этой ситуации нам не нужен, потому что вы правильно сказали, что те стандарты, которые сегодня старые советские, выпуска того же вооружения, многие остались прежние, и они не будут приспособлены, начиная с того оружия, заканчивая теми боеприпасами, которые сегодня применяются, они будут в этой ситуации не нужны однозначно. Поэтому это вопросы, которые нужно не кулуарно за столом, а нужно выносить на референдум, обсуждать с народом и тогда принимать какое-то обжиденное решение в этой части. Дякую, пане Віталію. Як ви вважаєте, все ж таки, ну, дана ситуація, коли ми кажемо, що ми йдемо НАТО, ми переходимо, армія переходить на стандарти НАТО, гарно, якщо це конкретно там їжа, там, одяг для військовослужбовців. А якщо ми дивимося на конкретні типи сучасного озброєння, це дуже дорого. І якщо стандарти НАТО, то це купівля зброї за кордоном, але не в нас. Тобто, таким чином, стандарти НАТО, фактично, це дорівнює смерть українському ВПК. Я хотів би, очевидно, хотів би, якщо ви дозволите, прокоментувати заяву пана президента. Я просто, ну так виховували батьки, не люблю брехню. І коли пан президент каже, що він за сильну армію, я хочу нагадати, що я декілька місяців тому направив йому звіт про те, як розкрадалися кошти багатомільйонні. Ну, приблизно декілька оборудок, це півтора, десь, ну, мільярд точно гривень. Я направив йому, як закуповувалося неіснуюче пальне для літаків. Літаки не взлітали, але гроші були списані. Як з концерна «Укроборонпром» з десятків підприємств скидалися гроші на податкові ями, так звані, обнальні контори, за фіктивні послуги, яких ніхто не отримав. Це обготівковувалося, це різні є махінації, да, все. Так от мені дуже цікаво, чому до сих пір не зроблений аудит того, що відбувалося за часів Порошенка. Хоча ж, ну, журналісти вже ж дуже багато всього розслідували і показували. Жодних результатів немає. Більш того, не відкриваються навіть кримінальні провадження 100% генеральним прокурором Рябошапкою, який є наближена людина до Зеленського. І ніхто не займається цими питаннями, щоб показати. А ці ж люди на посадах до сих пір, розумієте? Які укладали ці контракти, голови цих тендерних комітетів, от вони там є. І мене це дуже турбує. Мені здається, це всі заяви про стандарти, про те, що армія має бути сильна, вони, ну, нічим не підкріплені, окрім балаканини, пустої балаканини. З іншого боку, я вважаю, щодо курсу на НАТО. Якщо генеральний секретар НАТО Столтенберг заявляє, що ми маємо йти там шляхом мінських домовленостей, то нам таке НАТО не потрібно. От чесно вам скажу. Мінські домовленості, на мою думку, це шлях до капітуляції України. Почитайте пункти виконання цих мінських домовленостей, і вже, слава Богу, Зеленський навіть заявляє. А яка є альтернатива? Ну, так, щоб мати альтернативу, треба зупинити, розглядати, як безальтернативні ці мінські. Я думаю, що пан Єрмак, один із радників Зеленського в міжнародних питаннях, уже сьогодні чи вчора заявив, що, можливо, буде питання заморозки. Якщо це буде питання, скажімо, не капітуляції, ми будемо підтримувати патріотично налаштоване суспільство. Я думаю, що багато учасників Революції Гідності, які були, вони однозначно не за те, щоб нас кинули в обійму Путіна, на умовах Путіна, зробили цей анклав страшний, скажімо, контрольований з Москви. Так, все ж таки, якщо мінські домовленості – це погано, ми розуміємо, що Сполучені Штати дуже багато разів висловлювалися щодо безальтернативності мінських домовленостей. Оце ж в цьому і суть. Британія, вся Європа робили Британія такі заяви. Менше. Європа, і таким чином, Макрон, якщо, Меркель. Вам не здається, що якщо Україна заявить, що ми не будемо виконувати мінські домовленості, тому що вони погані, ці всі країни, які вже заявляли дуже багато разів, що безальтернативні вони, просто відвернуться від України. Дивіться, якщо ці країни відвернуться і, наприклад, знімуть санкції, для чого робиться мінські домовленості? Щоб ми погодилися, виконали на певних умовах, і вони спокійно почали торгувати з Російською Федерацією, там певні економічні зиски собі мали. Україну вон ніхто не розглядає як партнера. Ну, можливо, декілька країн Балтії, які постраждали свого часу від агресії Радянського Союзу, можливо, Польща там все. Але давати економіку України буде дуже складно. От, я вважаю теж, що нам не треба дивитися на той підписаний договір про асоціацію.
інтеграцію економічну частину з ЄС, який нам встановлює квоти на сільспродаж сільськогосподарській продукції за душі нашого виробника товара, а ми нічого не можемо з цим зробити. Я вважаю, що треба переглядати політику в бік націоналізму з економічної точки зору, захищати внутрішні інтереси. І НАТО, якщо НАТО нам допомагає і сприяє нашому суверенітету, тоді сприяє. Тоді ми переходимо в рамках в разі економічної, хоча б її частину, і скасовувати. Переглядати, правильно. Треба дипломатичним шляхом наполягати на відкриття ринків. А якщо чесно, ви вважаєте, що Європа так просто візьме де перегляне? Просто так нічого не відбудеться. Поки в країні хаос і безлад, поки така шалена корупція, поки ми саме бідна країна, поки правлять олігархи, і президент не є суб'єктом міжнародної політики, ніхто його слухати не буде. Перша помилка Зеленського, те, що він почав з тих питань, які він не може вирішити зовні, наприклад, або питання миру, не навівши лад всередині країни. Я вважаю, що можна було іти шляхом Саакашвілі ще на початку червня цього року, а не чекати ці роки. Це риторичне питання. Чому риторичне? Я дав вам пропозицію письмову. Риторика не була. Були розписані пункти. Якщо ви пам'ятаєте, це я приводив Зеленського до влади. За проєкт моєї постанови Верховної Ради, як депутата, голосували, коли він відбувалася інавгурація. Навіщо я це робив? Для того, щоб він міг розігнати парламент. Наступна за моєю постанова вже була 28 травня. Вона не давала можливості розігнати парламент. І слава Богу тоді, що був цей шанс. Його цей шанс президент не виконав, обіцянки свої не виконав. І я йому на початку червня дав план, як посадити перших корупціонерів, як арештувати їхнє майно, передати його в АРМУ, такій агенції з управління активами, нажитими незаконним шляхом, і як показати результат. Це був шлях, як по Грузії. Ми з Саакашвілі обговорювали ці питання, я, до речі, допомагав Саакашвілі повернутися в Україну, супроводжував. Але президент Зеленський чомусь не пішов. А чому не пішов? А тому, що пан Коломойський зустрівся з Порошенком, якісь активи перейшли в офшорних юрисдикціях з одну особу на іншу, хтось збагатився на мільярди. Ми не відчули взагалі ніяких змін, а там ці грошики перейшли, розумієте? Нас знову, як зробили, вона називає, ми їх зробили, вони нас зробили. От я дуже не погоджуюся з поточною ситуацією з правлінням Зеленського. Ну, а якщо ми будемо все ж таки вірити словам Зеленському і серйозно сприймати слова щодо курсу України в НАТО, ви ж розумієте, що сучасний український ВПК – це буде ворог ВПК НАТО та стран, які з країн, які входять до НАТО, і це буде... Зеленському, чесно. Ну, стільки заяв зробив. Тобто він навіть серйозно. Він сказав, після 70 років буде безкоштовні, зробить комунальні послуги людям похилого віку. Де це все? Він сказав там те. Він сказав, скоро вийде, знаєте, цілий тритомник його обіцянок, які не виконані. Я йому не вірю. Він не за НАТО, він не за Революцію Гідності, хоча зараз виходять там певні від нього, що от я співчуваю там розгону студентів. Подивіться, чим він займався, коли розганяли студентів з кварталі. Тому я думаю, що зараз нашому суспільству треба переосмислити, яка межа зараз, проблема якась в країні виникла. Я думаю, що без того, коли ми вже зрозуміємо пастку, в яку нас кидають, ми не будемо довіряти президенту, слугам народу і цій владі, я думаю, буде шанс тоді переобрати нових людей і щоб ми зажили спокійніше. Дякую, йдемо далі до інших тем. Україна готова виконати положення Мінських домовленостей, яке передбачає проведення конституційної реформи щодо децентралізації. Про це на зустрічі у Королівському інституті міжнародних відносин у Лондоні сказав помічник президента Андрій Єрмак. За його словами, все залежить від результату перемовин у Парижі 9 грудня. Він же уточнив, про жодну федералізацію не йдеться. Зміни до Конституції стосуватимуться передачі частини повноважень на місця, але також будуть певні положення, які стосуються Орл-ДЛО. І ніякої загрози цілісності України немає, додав Андрій Єрмак. Пане Валерій, а дійсно, а в чому різниця між федералізацією та децентралізацією? Поясніть. Це совершенно різні речі. И, скажем так, совершенно несовместимые вещи, которые можно даже сравнивать по большому-то счету. Конечно, мы не будем забегать вперед, но все мы с надеждой смотрим на 9 декабря. Я думаю, это особенно касается жителей Донбасса, которые надеются на примирение той ситуации, которая уже идет шестой год.
Потому что мне, как жителю Донецкой области, очень понятна та проблематика, которая там сегодня происходит. И как мы заезжаем в первые городки Донецкой области, мы сразу понимаем, что население на сегодня не живет, а боится, по большому-то счету, живет в страхе. Поэтому те... Там, чтобы додому доехать, треба декілька блокпостів проїхати, там, де спитають документи, і треба... Это, знаете, это не самое страшное. Самое страшное тогда, когда ты приезжаешь и видишь десятки переселенцев, которые не знают, куда деться. Там тяжело, они приезжают сюда, на территорию подконтрольной Украины, ищут здесь возможного спасения, но и то же самое здесь его не находят. Постоянные верификации при получении пенсий и так далее, их гоняют, этих бедных людей. Сотни без вести пропавших, сотни покалеченных, разбитых домов. Сегодня они готовы на все, конечно, не любой ценой за мир, не отдача территории, но тем не менее, на сегодня, конечно, эти люди уже биткаются, не знают, куда приткнуться, чтобы уже наступил мир на этих территориях. Поэтому вот те законы, которые сегодня, проекты закона, которые предлагает наша партия, оппозиционная платформа «За жизнь», это 7 законов основных. Я считаю, что это один из выходов ситуации, который должен вернуть страну в мирное русло. И я думаю, что это пакет законов, который взаимоувязан, один за другой цепляется, и выбрасывать какой-то один из них нельзя, потому что все стороны, которые сегодня стоят за стол переговоров, должны почувствовать, что это решаемые вопросы. Да, придется кому-то чем-то поступиться, однозначно. Но не землей Украины, конечно, это в первую очередь, которую, мы, я думаю, что никто не будет разменивать. По поводу децентрализации, это как бы совершенно разные вещи, это как бы большой разговор. Децентрализацию мы, в общем-то, ведем уже третий год. По большому-то счету она идет планомерно. Я думаю, что это правильный подход, который получает Украина. И сегодня, поговорив в громадах, на территориях, мы видим, что как бы это шаг вперед однозначно. Угу. Поэтому будем надеяться, что это завершится уже в ближайшее время и даст это возможность нового развития на территориям, больше полномочий территории получит. Ну, как бы, скажем, мы увидим обновленную в этой части Украину. Дякую, пане Віталій. А все ж таки, як ви вважаєте, розширена децентралізація чи федералізація України? Яка різниця між цим? Абсолютно проти федералізації. Україна унітарна держава. Я розповім. Децентралізація, яка пропонувалася і в моєму розумінні, як вона має бути, це передача повноважень на місця з підкріпленими фінансами, наданнями можливості розпоряджатися майном, наприклад, землею. Зараз дуже багато речей. Наприклад, ви міський голова. Вам сказали, ви маєте профінансувати зарплати вчителям, багато чого, що навіть не властиво вашому бюджету. Тоді вам потребується отримати допомогу із центрального бюджету у вигляді субвенції певної. Так от, кількість і обсяги цих субвенцій іноді настільки великі, що щоб твій розвиток твого регіону забезпечити, тобі треба їхати на поклон до чиновників. Чиновники, в Кабмін можна їхати, до депутатів, які потім на бюджетному комітеті голосують за виділення певних грошей. А якщо твої податки, які ти зібрав на своїй території, більша частина буде залишатися у тебе, то тоді тобі і не треба ніяка центральна влада. Ви самі депутати на місцях, як ставленники народу, міський голова, наприклад, або сільський, селищний, або ОТГ, ви будете обирати, куди витрачати ці кошти. Оце нормальна децентралізація, в першу чергу фінансова. Що стосується федералізації. Це устрій, який ніколи в Україні, Україна молода держава, звісно, і не був, але він належить, наприклад, в Німеччині, є в Сполучених Штатах Америки, є певні штати. Так, в Росії, і це дуже загрозливі такі речі. Є певні штати, наприклад, в яких є своє законодавство, свої можливості обирати органи правопорядку, судді там свої. От те, що просить зараз ОРДЛО, ну, не ОРДЛО, а Путін через певний мінський процес, це надання можливості тим інституціям або псевдоінституціям, які там є, легалізуватися і залишитися в підпорядкуванні Москви, не України. Хоча числиться буде, що це є там федеративно. Ви вважаєте, що вплив Росії буде на ці області? Якщо вибори пройдуть по Штайнмайера, те, що як запропоновано. Добре, але якщо ми дивимося дзеркальну ситуацію, якщо ми розуміємо, що якщо приїжджає МВФ, то вплив МВФ на всю Україну, він досить суттєвий, і навіть президенти з Кабміну нічого не можуть вирішити. Ви дивилися фільм «Слуга народу»? Тобто, так дивився. Багато людей голосувало за Голобородька, президента Зеленського, як Голобородька. Вигнати це МВФ, вигнати. Вони нам нав'язують правила гри, які не в наших національних інтересах. Ви кажете, що там дуже великий буде вплив Росії, якщо федералізація. Але в нас є дуже великий вплив на всю Україну, я б навіть сказав,
більше, ніж мала б змогу Росія впливати там на ті дві області, ніж от у нас вплив МВФ, у нас вплив Америки, вплив страшний. Вплив закордонних країн. Навіщо нам цей вплив? Ви скажіть, будь ласка. НАБУ, хто різниця? Контролює НАБУ? Америка контролює. Це означає, що цей орган, отримавши 4 мільярда коштів платників податків, жодної не довівши справи логічної до кінця, не видалавши корупцію, це означає, що він назбирає інформацію проти наших політиків, чиновників, тримає їх. І коли треба буде Сполученим Штатам Америки смикнути когось, розумієте, і змусити там якусь ідею просунути, там продаж землі зараз, от Мілована, вже агенти заслали, і тепер вони можуть спокійно, користуючись контролем за правоохоронною системою України, антикорупційною, вони можуть протягувати свої антидержавні, я вважаю, закони. Я проти того, щоб Україна, на неї так впливали. Ми маємо захистити свій суверенітет. А як це зробити, якщо вплив за кордону, що з Росії, що з Америки, що з Європейського Союзу, він настільки сильний, що говорити про суверенітет, в принципі, ну, це смішно. Чому він сильний? Так тому, що крадуть безбожно тут гроші, корупція не закінчилася. Ми потребуємо зараз як фінансові вливання з будь-якої сторони, оскільки пані Маркарова, міністр фінансів, новий міністр старого ще уряду залишившися, разом з паном Смолієм, керівником Нацбанку, теж старим залишився, вони ввели піраміду фінансову, облігації внутрішньої державної позики, обвалили зараз, значить, долар. Це ж не дуже гарна ситуація. Тепер експортери, для експортерів не можуть продати свою продукцію. Ви подивіться, заходити більше імпорту, у нас скорочуються робочі місця, падають податки. Здавалося б, ну більше імпорту, більше імпорту, більше ж надходжень від розмитнення. Ні, мінус 30 мільярдів. Так що це каже? Це каже, що корупційні оборудки на митниці залишились, незважаючи на поїздки туди Зеленського за все літо. Ми котимося в прірву. Навіть у той ріст економічний, який я дуже критикував Порошенка і Гройсмана всіх, але вони забезпечили там ріст першого півріччя до 4% економіки, він йде зараз 3, 2 і щось. Ми йдемо на низ, ми падаємо. Розумієте? І цієї ганебної політики Зеленського уряду, його депутатів, його оточення. Так навіть і при Порошенку казали, що ми будемо досягнемо рівня 13-го року через років, по-моєму, 20. Чи оптимально було, що тут 10-15 років? Ну, дивіться, настільки була гостра критика Порошенка останніми роками, настільки журналісти висвітлювали всі його там зловживання, корупцію, це, він уже так не могли масштабно красти, як крали там, не знаю, 16-й, 15-й, там, може, навіть 17-й роки. І тому ми побачили, які певні здвіж. Ну, плюс же ж популізм. Гройсман там хотів щось і Порошенка показати, для якій соціальна спрямованість нашої економіки, щось для людей робили по рівню там заробітних плат. А тепер дивіться, проєкт бюджету на наступний рік. На 200 гривень пенсія підвищиться, на 500 гривень зарплата. Це прорив, боротьба з бідністю. Дякую, пане Валерію. Як ви можете прокоментувати, чи погодитись ви з тезами, пане Віталія, щодо впливу за кордону достатньо сильного для того, щоб ми фактично не можемо розвиватися як суверенна країна і фактично з суверенітетом, я так, якщо перекладати з ваших слів, ми розраховуємося за корупцію. Я думаю, здесь любым невооруженным глазом заметно это внешнее управление по разным вопросам. И особенно последние законопроекты, которые сегодня выносятся на обсуждение, в частности, по рынку земли. Я считаю, что это только идет оттуда. Потому что такого галопированного принятия закона, в общем-то, чем-то другим мотивировать, в общем-то, нечем. Когда миссия МВФ смотрит с бугра, когда же Украина даст отмашку продажи земли. Сегодня это самый последний товар, который остался в нашей стране. Это земля. И если будет принят во втором чтении закон о рынке земли, это может поставить на Украине крест. Многим. В частности, с нашим гражданам, жителям можно, Украины. Можно, даже не товар, национальное богатство. Национальное богатство, конечно. Самое серьезное. Которое просто аналога которому нет. Дякую. У нас есть телефонный звонок у студии нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Скажите, пожалуйста, кредит МВФ, что не дали нам, это плохо или хорошо? Дякую. Я вважаю, гарно. Я вважаю, що їх треба на поріг сюди не можна пускати. А якщо зараз побачить уряд, що нема кредиту МВФ, то хай прикручують свої корупційні апетити. Я можу показати дуже багато речей, де вони крадуть гроші, ну і в тому числі в фінансовому секторі. Я хочу тільки про стару арифметику. 1,6 мільярда доларів додатково непотрібних було заведено в Україну в липні цього року. Смолій, Маркарова.
Вони потрапили на наш ринок монетарний, і вони на скільки там на 13%, на 15% укріпили гривню. Потім ці гроші лежали на казначейських рахунках. Їх ніхто нікуди не витрачав в серпні місяці. Це означає, це була виключно спекулятивна операція. Тепер розмістили вони оці гроші, продали, розмістили нашу гривню під там 17-16% річних. І тепер той, хто зараз, от через півроку, буде виймати ці гроші, вже скоро настане цей час. Якщо долар з 24 поверне на 27, то я вважаю, заробить приблизно тільки з однієї цієї операції там 300 мільйонів доларів. Ви розумієте? Mm-hmm. От якісь інституції, хтось... Я даю запит голові Нацбанку Смолію, кажу, хто це розмістив ці гроші? Де ці люди взагалі? Юридичні особи все. Кажуть, конфіденційна інформація. Хоча це незаконно. Все, що стосується державних коштів, згідно закону про публічну інформацію, не може бути приховано. А вони порушують, вони приховують це. От ми з'ясуємо це колись, хто цим займався і хто на цьому заробив такі шалені гроші. Але вони заробили, народ втратив. Це ж елементарно, це ж сосуди, які поряд ідуть. І це, я вважаю, от місія МВФ, от хай вони не спекулюють грошима, хай вони займаються боротьбою з корупцією, нехай вони кадрову політику нормально роблять, а не Богданів забрали, ви знаєте, що, чим вони займаються. Зарплати депутатам в конвертах тільки виплачують. Ви знаєте, для чого це робиться, зарплата в конвертах? Ну, очевидно, для голосування. Так, щоб потім в будь-який момент сказати, так, ти на зарплаті, ти вже корумпований, якщо ні, то тебе потім зараз недоторканності не буде через місяць, тебе посадять в будь-який момент, давай голосуй, як тобі скажуть. Керований парламент і імітація взагалі парламентаризму в Україні. Дякую. Пане Валерію, як ви вважаєте, чи доцільно кредити МВФ в Україні, чи краще б їх не давали? От давайте ми посмотрим з другої сторони цей вопрос. От страна прийняла бюджет в 1 трильйон 93 мільярда гривень. И уже с следующего года стране необходимо будет отдать 40%, это 450 миллиардов гривен, отдать долг внешнего займа. То есть это те же средства МВФ, которые мы занимали. Почти половина бюджета отдается. Если мы такие друзья, хорошие с МВФ, то поедьте туда и дайте возможность пролонгировать срок отдачи этих средств, для того, чтобы можно было в этом году их направить на другие нужды для нашей страны. А это же никто не делает. Плюс ко всему, я уверен, что МВФ не пойдет на такой шаг, потому что они не для этого их дают эти средства нам. То есть с каждым годом мы видим, насколько увеличивается удавка на шее Украины. Вот именно из-за этих средств. Но, конечно, на сегодня и обойтись без них тоже я не знаю как. Потому что мы видим, какая дыра в пенсионном фонде. И в других направлениях, когда, в общем-то, эта дыра увеличивается. А я говорю, это смусить все-таки наших олигархов и коррупционеров вгамувати аппетит и направить кошти, которые они умовно грабуют, все-таки в державный бюджет, чтобы каким-то чином залатать эти дырки. Если это не сделает страна, руководство страны, то перспективы у нашей страны я не вижу. Значит, мы прекрасно понимаем составляющую, которая реально коррупционная сегодня есть. И многие моменты, которые сегодня власть, видя, не реагирует на них, вот о чем говорил наш коллега, реально, как бы, реально просматриваются. Поэтому здесь нужна совокупность взглядов и действий со стороны руководства страны, парламента страны, чтобы довести то, що обіцялось на виборах, довести до сколько завершення. Створити привабливий інвестиційний клімат. Зеленський про всюди, він теж бреше, це, знаєте, грає комік, грає гру, але ми ж бачимо, що затискають малий бізнес, починають розмовляти за ці касові апарати, реєстратори, все. А чого ви олігархів не запитуєте? Що ви виводите гроші в офшорі? Ніхто ж це не заборонив. До речі, у мене таке питання до вас. От всі ми знаємо, що Польщі в 90-х роках її пробачили, просто списали борги на суму 25 мільярдів доларів. Якщо ми будемо рахувати інфляцію по долару, це на наш курс, ну, десь приблизно, я думаю, 50-80 мільярдів доларів. В Греції більше списали. Доларів. Тобто так, ми бачимо приклад, що і в Греції списали. Ну, Греція – це частина Євросоюзу, ми зробимо на це знижку. Але є конкретний приклад Польщі. Тобто, чи не вважаєте ви все ж таки, що потрібно вести політику на списання цих боргів, тому що у нас в Україні складне становище, у нас складна ситуація на Донбасі, невирішений конфлікт. Тобто логічно дати країні все ж таки змогу
якимось чином побудувати економіку, а потім лише там думати про ці борги. Може реструктуризувати, щоб, наприклад, 10 років мораторій на ввести, наприклад, на виплату зовнішніх боргів. Ну, це об'єктивно очевидно, зважаючи на економічні там ситуацію всередині країни. Тобто, чи просто вести мову, щоб списали ці борги, і це таким чином в нас була б реальна ситуація, коли б могли розвиватися. Все, а що так, ви зараз кажете, в 2015 році пані Єреська, колишній міністр фінансів, домовилися про реструктуризацію. У нас дійсно була дуже ганебна ситуація, але на яких умовах вона домовилася? Тепер відбувається так, якщо ми будемо добиватися рівня росту економіки, більше 3%, якщо не помиляюсь, або 4, то ми там левову частину цього приросту маємо повертати у якості боргів. Що це за це? Тобто нам знову, це не мораторій на виплату. Це знову боргів. Нам це, у зашморг на шию. Це не списання боргів, це зовсім інше. Ні, ну це... ви ж кажете реструктуризація. А списання боргів, ну ви знаєте, що якщо наш президент прийде і скаже, дайте нам можливість списати борги, а вони скажуть, а куди ви направите ці кошти, а ви скажете розбудувати економіку. А вони тоді почнуть питання, а хто зараз контролює Центренерго, наприклад, да, державну, там, Коломойський, а що там робить Ахметов, а що там Пінчук, розумієте? І вони скажуть, так у вас все це розійдеться по кишеням олігархів, ми вам спишемо, але ви ж їх розсуваєте собі. Народ як і жив погано от за всі рази, що ми вам допомагали і зараз. Я, до речі, в 2015 році, я перший депутат, я був в блоці Петра Порошенка. Я вийшов в березні місяці і в травні зустрічався з європарламентарями, які входять в групу підтримки Україна там ЄС. І я їм розповідав, от ви зараз надаєте нам можливості оці всі транші. От, наприклад, МВФ, там ще різні, кидаються в якийсь, ну, я знаю, в котел якийсь. Начебто там на платіжний, щоб підтримання там торгу, як там називається, там грошового дефіциту, щоб валюта наступила. А реально вони ж гроші вкрадені до цього. І ваша підтримка потрібна, щоб заповнити, освятити цю корупційну цю всю махіну. Якщо ви хочете дати якийсь кредит, давайте під якісь конкретні програми показуйте людей, які будуть контролювати виконання там цих робіт, щоб не розікрали ці гроші. А ваша така допомога, вона нікому не потрібна, вона розповзається по кишеням чиновника. Не вважаєте ви, що все ж таки великий відсоток, який розкрадається нашими українськими чиновниками, повертається до чиновників Євросоюзу? Він може повертатися яким чином? Якщо це корупція і там є, звісно, наприклад, нав'язується разом з кредитом певний виконавець робіт по послуг. Це сама така стандартна схема. Сама стандартна схема. І тоді виходить, що начебто нам грошима допомогли, але їхні компанії виконали роботи, і там теж може бути, яку ми свати брат. Ми не знаємо, яким чином ця компанія була визначена, але це, ну, вибачте, не наша компетенція. Якщо ми не погоджуємося на якість їхніх робіт, а там або це, ми просто не беремо цей кредит. І все. Ну, зрозуміло, пане Валерію, як ви вважаєте, чи доцільно говорити Україні про списання боргів? Я думаю, що це, знаєте, як сніжний необратимий ком. Якщо це не произойде, не сказати команду стоп на якийсь період времени, це буде наворачуватися ежегодно. Тому що сьогодні нет єдиної якоїсь реальної програми прориву економіки України, і ми бачимо тільки, наоборот, зниження. От останній місяць зниження на 5% ВВП, випуска продукції. И это идет постоянно. Понимаете, мы не говорим то, что заявил Гончарук о 40% росте ВВП за 5 лет. То есть как бы этот блеф вообще даже не воспринимается. И если поначалу они пытались как-то мотивировать и объяснить, за счет чего это будет происходить, то на сегодня даже нет объяснения совершенно этим вопросом. Поэтому если мы это дело сейчас не сделаем, то резерва у нас на сегодня для погашения просто-напросто нет. Дефолт. Дефолт, да. Другого выхода нет. Дякую. Идемо далі до інших тем. Міністерство закордонних справ України пропонує скасувати можливість перетину кордону з Росією за внутрішнім паспортом та свідоцтвом про народження. Про це заявив держсекретар МЗС Андрій Заєць. Свої пропозиції дипломатичне відомство вже передало на розгляд уряду. Попередньо усі причетні органи влади підтримали таку ідею, каже держсекретар. Тобто українці зможуть їздити до Росії за закордонними паспортами. А і так буде безпечніше, вважають в МЗС. Така новація може вступити в дію з 1 березня наступного року. Пане Віталій, все ж таки, як ви вважаєте? Ну, чи доцільно це, чи все ж таки тут немає якоїсь логічної складової? Тобто, я чомусь завжди вважав, що країна повинна робити все для того, щоб громадянам було краще жити.
і не створювати якихось перепон для того, щоб не створювати проблем. Зараз ми бачимо просто, що держава Україна хоче створити ще одну проблему, щоб, можливо, їздити тільки по закордонних паспортах. А чому, навіщо це? Мені здається, це там 100-150 проблема, яку взагалі можна розглядати. Хочуть вони зробити. Навіщо? Я не розумію, навіщо. Я би рекомендував взагалі громадянам України утримуватися від поїздок там в Росію. Тому що ми ведемо війну, живуть, якщо змушені, то змушені. Але якщо тебе там арештують, підкинуть там тобі щось, я не знаю, тебе буде дуже важко захистити. І всі зусилля будуть наші, всі зусилля будуть направлені наших дипломатичних місій на це все. Так важко ці обміни відбуваються, там ці заключені. Я хочу сказати, я особисто під санкціями в Російській Федерації. Економічними. За свою критику на Путіна, на Кремль, на те, що відбувається. У вас дуже багато рахунків в Росії? Ні. Але якщо я поїду, я вважаю, що мене там затримають. Я вважаю, що щоб не було, там я буду дуже і свою родину, і себе наражу на велику небезпеку. Я не їжджу туди, хоча я можу іноді надати коментар, навіть з Кабєєва, там, я не знаю, 60 хвилин, там ще якісь програми до мене іноді звертаються. Тобто ви вважаєте, що виступати на російських ЗМІ – це нормально? Відстояти українську позицію. Коли вони мене запитували, який аналог є Мінському процесу, я сказав, є ще формула Курчатова. Так? Повернення ядерного статусу України. Ви вважаєте, це реально? Це реально, можна було почати рух в цьому напрямку, і тоді б я вважаю, що всі європейські країни, вони би подумали 300 разів, чим нам не допомагати або відвернутися. Є такий Лісабонський протокол 92-го року, це протокол про нерозповсюдження ядерної зброї. Якщо б Україна відмовилась і денонсувала цей протокол, це не означає, що ми будемо одразу, хоча нам треба, до речі, робити твели для того, щоб наші атомні станції мали своє пальне. А ви ж розумієте? Ви ж, напевно, знаєте, чим закінчився шлях до ядерної зброї Ірану? Це зовсім різні речі. У нас не виконані гарантії Будапештського меморандуму. Нас фактично кинули на призволяще. Він це робить виключно для захисту. Йому ніхто нічого не гарантував, а нам гарантували. Є Лісабонський протокол. Він не каже, що ми розробляємо ядерну зброю. Але він каже, що ми не причетні до нерозповсюдження. У нас залишилося багато фахівців. Я сам з міста Дніпродзержинського лишній, це Кам'янське. У нас було збагачення урану. Уран був з руди, яка відбувалася Кіровоградська область і Жовті води Дніпропетровської області. Але ж все ж таки... І ось у нас є фахівці, у нас є технології. Які санкції будуть введені і Росією, і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами? До чого вони будуть введені санкції? Ми ж не розробляємо ядерну зброю. Ми просто відмовимося, денонсуємо протокол. І все. Так от це буде перший крок, який заставить сісти цих людей за стіл перемовин. А що ви хочете? Навіщо ви це робите? А ми хочемо, щоб ви нам гарантували Будапештський меморандум виконання цих обов'язків, які ви взяли на себе, а не кидати нас на федералізацію. Або ми ж ніхто ж, президент Зеленський знову бреше додатково, каже, я за повернення всіх територій. Скажіть, будь ласка, питання Криму, якимось чином буде обговорюватися в Нормандській четвірці? Ні, не буде, це очевидно. Значить, він не домовляє щось. Я вважаю, що якщо ти захищаєш всі території, винось всі питання пакетом і обговорюй. Що буде далі? Дякую. Пане Валерію, а як все ж таки ви вважаєте, в чому логіка таких дій з боку МЗС? Тобто, при Порошенку я б якимось чином ще міг зрозуміти, навіщо це? Чи того, щоб цей тренд патріотично такий радикальний, задовольнити, щоб показати, що ми проти Росії. Але це все одно якась нісенітниця, тому що просто громадяни України отримують перепону, тобто вони отримують проблему. Навіщо створювати проблему на рівному місці? Я не розумію. Важливо, ви поясните. Тут ви праві, але взагалі-то я сторонник третьої версії. Значит, чтобы у человека был вообще один паспорт, универсальный паспорт, внутренний, зарубежный, чтобы было все в одном документе, как сегодня имеют многие страны. И мы должны уйти от такого понятия, как внутригражданский паспорт, зарубежный паспорт. Это лишние документы, которые на сегодня абсолютно не нужны. И мы как бы в этом направлении идем. Ну а то, что вы озвучили, что как бы да, действительно, это ухудшение возможностей украинских жителей. Однозначно. Тем более, что как бы страна, значит, куда выезжают жители по украинскому паспорту, не возражая, чтобы так приезжали. Но это своеобразная, скажем, такая теория, как бы привлечение людских ресурсов. Поглубленный безвиз. Да. Значит, это, знаете, как бы такая небольшая пародия Европейского Союза, когда там можно по одному паспорту, в общем-то, посещать все страны Европейского Союза.
Но как бы здесь не совсем то, но как бы один из шагов, как бы они сделали тогда, когда-то в советское время еще, или вернее постсоветское сразу, чтобы можно было приезжать по упрощенной схеме на заработки и для других целей. Но я еще раз говорю, что необходимо уйти от такой старой схемы и уйти уже на совершенно новые документы, которые дают возможность не только посещать страны бывшие СНГ, но и все зарубежные страны по такому паспорту, по современному европейскому. Хотел додати, в чем там просто проблема в этих штампах? Розумієте, так би можна було по ID-картках їздити, або це треба зберігати ці дані про перетин на чіп, я не знаю, це технологічно треба вирішити. Ще багато країн не готові позбавитися оцих прикордонників зі проштампованими, тому що я жив в Австралії 4 роки, там теж, там внутрішнього паспорту як такого немає, там або видають дійсно ID-картку, але більше це водійське посвідчення, майже всі там водять автомобілі, але назовні отакі паперові паспорти видають. Так, сохраняні, дублірувати, один документ, другий на виїзді. Дякую, і йдемо далі до інших тем. У Верховній Раді побилися депутати від фракції «Слуга народу». Стосунки з'ясовували Макс Бужанський та Гео Лерос. Саме штовханину журналістам зафільмувати не вдалося, бо парламентарі зайшли за колону у сесійній залі. А сталося все через жінку, колегу по фракції Ірину Верещук. Як вона сама розповіла журналістам, Гео Лерос у закритому партійному чаті лайливо висловився у бік Верещук. Вона вимагала публічних вибачень у нардепа, однак їх не отримала. Сьогодні про це розповіла колегам, що сидять з нею поруч у сесійному залі. Нардеп Максим Бужанський вирішив змусити Лероса попросити вибачення в жінки. Це справді має місце у нас в чаті. Чомусь деякі колеги думають, що це дозволено, а я не можу собі цього дозволити. Я попросила, щоб він сьогодні прийшов і попросив вибачення, тому що лайкою не дозволено розмовляти нікому, тим паче до жінок, тим паче, коли ви пам'ятаєте, ми тільки вчора носили щодо насилля і так далі. Я не з цукру, я нормально до всього відношусь, знаю, що буває теж часто неправа, але ніколи собі не дозволю ані до жінки, ані до чоловіка в такий спосіб звертатися. І, звичайно, коли про це дізналися мої сусіди і справа, і зліва, і таким чином проявили свою емоцію, вони просто попросили, щоб він вибачився, і не більше. А за яке питання? Що саме ви обговорювали? І чи він переходив там цивілізовану лексику, як ви звикли? Ні, просто пан Гео має своєрідне почуття гумору, я так думаю. Я все-таки списую це не на брак виховання, не на брак, напевно, освіченості чи якогось розуміння, куди він потрапив і так далі, а все-таки на специфічне почуття гумору, коли він може собі неодноразово дозволити до колег по фракції говорити матом там або ображати. Гео Лерос прокоментував бійку з Максом Бужанським журналістом видання «Страна.UA». Депутат вважає, що, цитую, «внутрішні розбірки мають такими і залишатися». А Ірині Верещук, яка оприлюднила інформацію, запропонував відкрито показати скріншоти переписки. При цьому Лерос не став називати інцидент бійкою. Натомість сказав, що між ним та Бужанським сталася легка штовханина. Пане Віталій, як можна прокоментувати, в принципі, цю ситуацію? І чому якось ми бачимо, я чомусь аналогія в мене зі школою, коли за дівчиною побилися два хлопці. У мене трошки є інша аналогія. Дивіться, дуже гарно буде, коли з них зараз знімуть недоторканність. Я, до речі, абсолютно проти був, щоб це було відбувалося. Це робить депутатів залежними. Але якщо б зараз не було депутатської недоторканності, хтось комусь там, не знаю, сорочку порвав там, насилля яке. Є така стаття, дуже цікава, 346 Кримінального кодексу. Якщо проти народного депутата або там, міністра, там, не знаю, президента вчиняються такі дії, знаєте, який строк може бути, ну, якщо так трошечки… До 15 там, років, якщо не помиляюсь. Ні, 15, від 4 до 7, якщо нанесені там легкі тілесні ушкодження. Так от, цю саму статтю зараз міняють Олегу Ляшку. Я, до речі, і мої адвокати з моєї правозахисної організації, ми в захисті знаходимося, Олега Ляшка. За те, що він пана Гераса сорочку там поміняв в аеропорту, пам'ятаєте, щось покричав там на нього і все. Так от, хочу згадати просто одну обставину. Пан Герус не заявляв про те, що йому нанесені тілесні ушкодження. Але правоохоронці мали змогу. А правоохоронці це зробили. От була б така штовханина, зафіксована, наприклад, на відео. Вони не мають недоторканність. Бере тоді правоохоронець, вносить там в ЄРДР, викликає там першого, другого, з'ясовує обставини, там 4 роки тюрми.
ну, я не знаю, як це, куди ми дійдемо. Може, перестануть битися тоді? І за жінок не будуть битися. Ну, а так, щоб не, ну, не смішно, не жартувати, я так розумію, там було питання до пані Верещук, чому вона ходить на певні телеканали без дозволу там рішення фракції. Я думаю, що пані Верещук, якщо ходить, вона там, в принципі, захищає позицію Зеленського, тільки по землі у них і розходження. Я не думаю, що це демократично у фракції забороняти депутатам, які мають активну громадянську позицію, хочуть її висвітлити, там, ходити туди, не ходити туди. Ну, от із-за цього це все і відбулося. Я думаю, що от Лерос, як його там прізвище? Лео Герос. Да, Герос, да. Він, я так розумію, з такими... ну, поганими, нецензурними висловами, значить, засудив рішення. А як ви вважаєте? Ну, якщо ви стикалися з практикою нашого українського судочинства, то ж ви розумієте, що сторона у справі може залучити, наприклад, там, ну, 200 свідків, які будуть ходити по одному на кожне засідання. А ви знаєте, що зараз суди призначають, якщо ну, дуже підфартить, то раз у місяць, а у середньому раз на півроку. Ну, так не відбудеться. Є зловживання, місяці. Суд може визнати зловживаннями своїми правами. Я ж ми розуміємо, що все ж таки буде порушення, що да. Свідків там було багато в даному ну, випадку. Декілька вистачить, суддя може відмовити. Таким чином, так, можна це вічно. Тут трошки не те. Просто пану Ляшку, знаєте, що суд просив, і прокуратура просила, який запобіжний захід. Ну, тобто не саме вже рішення по суті, а от щоб... значить, в проміжний час, щоб він не впливав там на свідків, нічого. Просила на 60 діб арешт. Безальтернативний, без застави, без нічого. Є насильницька складова, мають право. Ну, от і тут так само. Так само, розумієте? Так от депутата можна буде висмикнути, якщо він там, не дай Бог, за жінку подереться, потім щось там невідомо. Висмикнути і давайте йому 60 діб і нехай сидить. Ну, якось, знаєте, ну... А кому в даному випадку? Першому, другому? А там я ж не знаю, хто кого штовхав. Може, Бужанський там, я не знаю. Зрозуміло. Пане Валерію, як ви можете прокоментувати цю ситуацію в парламенті? Я так розумію, бійка в Верховній Раді, це, в принципі, ну, подія така не нова. Тобто, вже все відбувалося дуже багато разів. Ну, знаете, я хочу сначала дать правовую оценку событиям. Ну, во-первых, конечно, когда, значит, произошла простая драка без тяжких или среднетяжестелесных повреждений, последствий каких-то, либо имущественных повреждений, костюмы там, или остальное, сложно привлечь человека, потому что это дело будет частного обвинения. И если, значит, человек не пишет заявление сам в отношении себя, простой драки здесь ничего не будет. В отношении Ляшко, что там произошло, поскольку, значит, Ляшко не был депутатом, и они в разном правовом статусе находились, поэтому это произошло. Если бы Ляшко был бы депутатом, и Герус депутатом, этого бы ничего не было как бы в этой ситуации. 346-я не предназначает приватного. 346-я, да. А простая драка между депутатами, это как раз... А это не проста, это... они за державницкие справы бились, правильно, за да. свободу создания. Я откуда знаю, как бы я работал в органах тоже правопорядка, следователем работал, и как бы по старой памяти, значит, я еще знаю, что как, за что можно привлечь. И если человек, допустим, написал сам заявление и сам его забирает, как бывает часто очень при драках, то ответственность здесь не наступает в этой части. Но, значит, конечно, вы правы, что тоже, что произошло, это... Я скажу, очень такой ганебный случай для нашего парламента. Нередкий, но очень ганебный. Потому что есть правила поведения этики депутатов, как бы всех уровней. И сегодня, значит, депутаты нижестоящих уровней, обращая внимание на Верховную Раду, берут пример. Я думаю, что это не лучший пример, которым можно хвалиться, в том числе нашей стране. Это позор не только для Верховной Рады Украины, это позор в целом для Украины, потому что об этом случае узнали сегодня во всем мире. И допускать такие выпады, начиная, конечно, с публикации в прессе, там, где он обидел женщину, оскорбил, заканчивая продолжением этого процесса уже, значит, в самой Раде, конечно, это причины и следствия отсутствия депутатской этики в целом в парламенте этими депутатами. Поэтому, конечно, прежде чем идти на такую высокую работу, которую доверил сегодня народ им, надо научиться себя вести достойно, чтобы это не повторилось и в дальнейшем. И я думаю, что, наверное, стоило бы Трусковце провести в первую очередь эти курсы, чтобы депутаты понимали, как себя вести в дальнейшем.
Ви знаєте, що вони в Америку їдуть, 300 депутатів? Да. Тепер ж замість Трускавця будуть в Америці. За чий кошт, не зрозуміло, але от будуть навчатися. А все ж таки, як ви вважаєте, тобто, якщо дивимося на ситуацію всередині партії «Слуга народу», ми ж розуміємо, що там фракція досить неоднорідна. Може, таким чином це такі перші дзвіночки до розколу партії, але ж ми знаємо, що одна частина партії каже, що ми лібертаріанці, друга каже, що ми соціалісти. Ну, тобто, неможливо бути, бути комуністом, який підтримує капіталістів. Ну, це він буде навколо імплементації в тіло Конституції змін щодо там, я не знаю, особливо статусу. Це точно буде, тому що там є проблеми, певна людина, частина не підтримує. Певна частина не підтримує впровадження такого ринку землі, який зараз нав'язується, однозначно розкол. Потім є питання групи Авакова, Коломойського, там зв'язане питання бізнесу, повернення там Приватбанка або компенсації за Приватбанк, вони теж в повний момент можуть там зіграти свою роль. І я за що і кажу, що Зеленський прийде з час, зараз у нього рейтинг десь стрибанув вниз на 20%. Прийде час, ну на весну, я думаю, побачить всі, що пенсії не ростуть, тарифи там залишаються, все, у нього буде рейтинг там 30 і все. Йому треба буде, щоб далі не в прірву цю не падати, на комусь це все відіграється. Я думаю, що він прийме рішення розпускати парламент. Технології є, це я не буду зараз їх згадувати, але вони юридичні. Ми ж розуміємо, що парламент парламентом, а є ще Кабмін, є ще Генпрокуратура. Кабмін вони не можуть зараз розпустити без парламенту, тому що у нього один рік імунітет і він працює. Нацбанк може в будь-який момент, це квота президента, якщо б хотів він навести лад по Насмолію, це дуже просто робиться. Тим більше там, мені здається, ще Рашкова працює, да? Перша заступниця. Так. Це людина, тавра нема де ставити на неї. Скільки ви не по рефінансуванню з Гонтарів вимили грошей? Та і Смолій так само причетний. Але, там, до речі, мільярди. Кримінальні справи не рухаються. Нікуди не рухаються. Таке враження, що імунітет отримала Гонтарєва, Луценка, Матіус і Порошенка. Це ж імітація. Ми бачимо від Рабошапки жодної, нуль якихось кроків для того, щоб притягнути їх до відповідальності. Тут таке питання. Або там когось обілетіли, і вони вже сіли на ці потоки і вже там все порішали, або ще додатковий вплив, можливо, там поїхав там Порошенка, поплакався там Туску в Європу там, або там десь американцям. Да, і щось там вони там попросили не чіпати. А ну це ж не позиція суверенної держави. Я вам скажу, от я претендував на прокурорську посаду. Я робив свої пропозиції. Можна було затримати Порошенка там по державній зраді, там по його призначенням, по всьому. Ще в червні цього року можна було. Так от в цій ситуації народ би побачив, що так, дійсно, він весна йде, як там посадки прийдуть, чи щось там, да, він казав. Може, навіть літом. Да, але там був один нюанс. Там стояв на цьому путі Луценка, генеральний прокурор, на якому нема де ставити тавра. За розкрадання коштів, розтрату майна, пам'ятаєте, він весілля сину грав за державні кошти, там ще щось. От. Так от треба було одночасно, і це була наша пропозиція, заходити в середню ланку прокуратури, знаходити собі людей, там, які з тобою будуть співпрацювати, після призначення голови СБУ Баканова відкривати ті справи, які за Іловайськ, за парад, за все. Я йому там 6 справ їм надав. От. І це був шлях, як швидко по грузинському сценарію, як Саакашвілі зробив свого часу. Скільки він посадив своїх, ви пам'ятаєте? 7 днів. 7 днів він посадив. Mm-hmm. От. І народ би сприйняв просто на ура. Це було просто, я не знаю, у нього не в парламенті було не 42, я не знаю там, скільки процентів, 60 було відсотків. От. Він цим шляхом не пішов, розтягнув. І тепер я не вірю жодному слову. Я не думаю, що жодна була справа проти топ-корупціонерів доведена до логічного кінця. І тому я пішов в опозицію. Я не можу з цим миритися. Зрозуміло, пане Валерію, як ви вважаєте, все ж таки такі прояви конфлікту – це дзвіночки для розколу партії? Чи ми розуміємо, що партія там тріщить по швам? І як ви вважаєте, що може стати тією причиною, яка розділить партію «Слуга народу» на декілька угруповань депутатів, як так розуміємо? Ну, скажімо так, любая партія – це, в першу чергу, люди, які мають своє мнение, свою точку зрения. Есть люди-мажоритарщики, которых избрала территория, округ, и которые отвечают в первую очередь перед территорией. И когда вот, подняли опрос по рынку земли, и они приезжают, встречаются со своими фермерами, они слышат такие слова ненависти в свой адрес, и я не думаю, что они раз-два, встречаясь туда,
с открытыми глазами смогут туда приходить очередной раз и рассказать перед ними. Ну, может, просто не ездят туда, а жить в Киеве сейчас. Могут и так. До другого читания. Свой бизнес какой-то есть. Понимаете, есть свое доверие. Ну, и, конечно, наверное, есть совесть еще плюс ко всему перед своими избирателями все-таки. Але де була совесть, коли було перше голосування? Вони ж думали, що виправлять. Вони ж там щось там обіцяли. Ну, я скажу, перше голосування – це всегда лакмусове голосування. Як воно пройшло перше, таке буде второе. Це рідко, коли все форматується в другому руслі. Вони дуже единогласно проголосували за цей питання. Я думаю, що те ж саме буде така накачка і во второму. І той кодекс, або, скажімо так, устав депутата, який зараз пішов по слугам народу, когда должны голосовать, скажем так, по взмаху партии и идти в одном направлении, он подстегивает, чтобы люди не делали каких-то резких движений. Именно с послугам народа имеется в виду. Поэтому они будут четко придерживаться. И тот испуг, возможный внеочередными выборами, это очередной, скажем так, кивок депутатам. Смотрите, если вы будете баловаться, внеочередные выборы, вас, значит, просто мы не возьмем дальше в этот список. И я думаю, что люди будут тогда бояться делать так это, як їм прикажуть. Зрозуміло, пане Віталій, як ви вважаєте, Зеленський зможе, щоб не виконувати зобов'язання, так розумію, перед міжнародними кредиторами, не розпустити Верховну Раду до прийняття закону про ринок землі, щоб сказати, ми вибори проведемо. Ні, дивіться, я ще раз сценарій кажу, може зараз і приймуть. Кілька хвилин. І воно піде рейтинги на низ, коли вже почнеться реалізація. Від різних питань. Там 3-4 проблеми, яка потягне. Так от, якщо він буде змушений, я вважаю, що буде змушений перерозганяти Раду, прийде нова. Нова сформує нову коаліцію, і в неї вже входять ті люди, які не підтримують ринок землі. Я думаю, що цей закон буде заморожений. От він якимось чином буде там проголосований в наступному скликанні парламента, і не встигне ця земля розійтися по кишеням олігархів. Ну от я такий, ну, не песимістичний, а такий, скажімо, сценарій собі розписав. А буде якимось чином до 20-го року, жовтня, якимось чином змога зробити якийсь додатковий законопроект, щоб не дати ринку землі вступити в силу. Нова рада, тиждень і все. Зупинено все. Зупинити дію. Ну, тобто, потенційно інструменти є, як це зупинити. Так, тільки треба, щоб була політична воля на це. Дякую. І я дякую нашим гостям. Зі мною у студії були Валерій Гнатенко, народний депутат від фракції ОПЗЖ, та народний депутат 8-го скликання Віталій Купрій. Це була програма «Прайм Аналітика». Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Також нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Залишайтесь на КРТ. Попереду ще багато цікавого.